Добрий вечір. Добрий вечір. Честь і слава вашій хаті. Дякую, Гаренько. Ви бувший мій вчитель. Мені Дякую. дуже приємно з вами поговорити. Дуже гарно. Я дякую, що ви мене прийняли, що ми можемо поговорити. Так, Ви так. маєте цікаву історію, є що розповісти. Ви Так. прожили дуже 90 таку 90 років недавно було. І мені дуже буде цікаво і з тим нашим любителям подивитися про якісь минулі часи. Я думаю, що між нами буде цікава розповідь. І дякую за те, що ви мене прийняли. Прошу, сідайте. Добре, дякую. Іван Іванович, я дуже радий, що дійсно ми можемося поспілкувати. Я багато хотів разів до вас попасти. Ви мій вчитель. Підплеша – то моє рідне село. Я тут ходив у школу. Я вчив, ви вчили мене вчителем математики. Ви вже 90 років, у вас за плечима дуже цікава історія. Ви прожили бурхливе життя, ви допомагали багато, будували сте тут церкву і навчали, робили сте майже до 80 років у школі. Ви виховували ціле покоління. 63 роки. 63. Ви виховали ціле покоління хороших людей, виходці з Підплеші дуже багато є, і я думаю, багато ваших учнів є із Бедевлі. І я ще раз вам дякую за те, що ми можемо поспілкувати і ми можемо щось цікаве дізнатися з історії вашої сім'ї. Цікаво. Іван Іванович, ви дійсно так цікаве життя прожили, 90 років на днях сте мали. Не кожному в житті дано було до цього віку дочекатися. Багато ваших сокласників Багато, почти не є. майже нема. Все дякувати Богу, що ви дожили до такого віку. І в мене така мета, щоб майбутньому поколінню і іншим людям, аби вони знали більше цікавого, як потрібно жити, як треба боротися за життя. Ви прожили, народилися в Чехословаччині, далі сте жили і в Карпатській Україні, і мадяри, і руські, і незалежна Україна. Так що в Лопухову навіть. Ну, ми зараз дізнаємося з історії вашого життя. Іван Іванович, ви де народилися? Бедевле. Бедевле. Це ваше рідне село. Рідне село. З якої ви сім'ї, Іван Іванович? Багатої. З багатої. Багатої. Багатодітної і багатої. Дітної ні, наших троє. Вас лише троє було. Хто ваші були? Ваші дідо, ваша баб, звідки? Дідо був бароном села. Після війни ви пішли Так. в школу. Тоді, коли я пішов після цього, одна середня школа була в Тячеві. А початкової не було, мадяри нема, не в школі. Було. Мадяри мали, так мадяри, старша дали їх до нас. Мгм. Та об'єдналися та разом все вчили. І ви мало в мадярській школі вчили? Чи ні? Чи Не мадярської. Ви пішли вже при руських. І Так. ви десь вчили? Була в Бодевлі школа, чи ви в Тячеву ходили? Я у Бедевлі до 6 класу. Іван Іванович, а які то були роки післявоєнні? От то важкі були роки. Грошей не було, важкі були. А й в магазинах було повністю. Бутилка водки 3 рублі. 3 рублі було. Це після війни. А ви далі сте після закінчення 6-річної тої 6 років Бедевлі, ви пішли в середню школу. А як доїжджали? Були автобуси? Які? Чи електричка? Оце всі. І ви що, день у день ходили в Тячеву Ми школу? тоді жили муж зорваний був між Бедевлею і Тересом. Зовсім зорвали. Та й зорвали партизани, це хто зорвав поїзд. Везли туди на границю, на війну. Так що не було це на чому вести. Ні, пішком ми йшли. А в Бедевлі це родило і була, і там 47 рік голодовка була. У вашій сім'ї відчувалося то? Ні, Ви не відчувалися? там були 3 колгоспи. Я в одному колгоспі робив.
як у школу не ходив, то було йому Літом ви у Колосові. трудодні писав. Після Тячівської школи ви пішли У в інститут. інститут. А де ви се навчали? У інституті, у Ужгороді. У Ужгороді. А як ви професію вибирали? Вибрали таку професію вчитель математики. Як? Таким способом, що була перевірка в нас у школі була. Ага. Прийшли і з Ужгороду їм треба було студентів. І мене так загітували. Мгм. І Та й з батьком переговорили і так далі на тому кінець. У мене директор школи був Гірець Андрій Андрійович, аж хто це учить у Ужгородському університеті, він на біологічному факультеті. факультеті. А Гумунай, чуєте про Гумуная? Чули? Ну, він був завідуючим районом. І вас тут Гомонайку після закінчення університету ви куди попали працювати? Ми попали, був такий приказ, везе в Волинську область. Я там починав роботу. У Волинській області. У Волинську. Яким способом? Таким способом, що був приказ. Всіх до єдиного, туди нас відправити туди. Разом з головою з цим, завідуючим облано, список у нього був і все одним вагоном. Поїхали. Айно, там завідуючий облано приймав нас туди, під розпис. І куди ви попали? Де там? Або послухайте далі. Ну. А нас забрав завідуючий облано, всі завідуючі райно прийшли до нього туди в кабінет. І пак так розділяв. А я попав в Ратнівський район, село Кортилиці. Ну, таке я чув за село. Таке Ну, знамените Кортилиці. Воно було І спалене. скільки ви років там працювали? А я працював На Волині? півроку. Півроку. Причина яка? Бо тоді був такий закон. Закінчився. Обов'язково мусив вісіти у армії на 3 роки. А ви пішли в армію? ви А я от пішов в армію. Ага, так хто? А де ви служили? В Ростовській області. Ростовській області. Іван Іванович, а от дивіться, на Закарпатті післявоєнний період дуже було багато вчителів із Східної України. А чому так склала ситуація? У нас не було кадру, тільки аби забезпечити школи. Не було. Не було. Не було. Бо я знаю, тут плеше наші всі вчителі в більшості, не буду, бо хорошим словом я всіх задаю, всі звідти з Сходу були. Це не було, а були прийшли Росії або з України. Мгм. Іван Іванович, ну а далі як ви опять вернулися після З армії? Куди? армії я думав, Ну це, а так, якраз це було і куди ви попали? грудень місяць, в кінці місяця. Попав я туди, мене Кривський, до вас. Там Лазар, У Лопухова? Лазар був директором. раз був, як його, Іван Николаєвич. А дивіться, що скільки ви в Лопуховому працювали? У Брустурах? Брустура. Пудрогоду. 1,5 року. Так що ви зараз цілий район знаєте. А як ви там на квартирі жили у Лопухові? На квартирі. Там, де школа була, напроти, там ми жили. Фабрички в нас жили, бо я в баби жив в фабриці. Я не знаю. Ну то час. Я то не пам'ятаю. Добре, Іван Іванович, бо ми не вдамося так детально, бо ми б щось хотіли більше, бо якщо дуже довго, то людям поки не цікаво. Дивіться, Іван Іванович. А от ви, давайте маленько так відхилимося від цієї теми. Ви провчили із молодості до певного періоду, маєте 62. Які діти були ті, коли були ті бідні часи, післявоєнні, теперішні вже? Чимось відрізнялися ці діти від цим? Стимулу, мотивацію? То все ж від батьків йшло. І тоді йшло від батьків. Суба від батьків. У нас у Бедевлі, я поки перейшов сюди, та у Бедевлі було розділено так. Хто хотів з батьків, щоб дітей се вчив, ішов в часівську школу, хто дітей має такий, ішов в Тересенську школу. Це середнього говорю. Ну, які діти були, наприклад, порівняно тоді, коли ще писали чорнильними ручками, пером, саме дисципліна,
Діти були майслухляні тоді, чи теперішні ви вже останні робите? Ні. Чи важкі діти були післявоєнний період? Не були так важкі. Не були важкі? Не були. А хто хотів вчитися, то все вчив. Бо не хочеться вчити. Завжди було, хто це хотів вчити, Ай. то це вчив. А хто бігав поза вербах, Забігай далі. то бігав і далі. Да. Це от Такий батьків все брат. залишило. Добре. Залежало від батьків. І тоді. І тоді. А залежало... А які вам це запам'ятали якісь такі факти із вашої діяльності вчителя, якісь такі цікаві, що ви запам'ятали на все життя? Були такі якісь у роботі? Тоді період був такий. Так тепер можу говорити, ви вже не робите. Таке. Період такий був, я вам кажу який. Агітатори так мучили, щоб бути здоров, вчителів. Кожну суботу збирали. Ходили газети виписувати по людях. Ходили гроші збирати. Молоко. Так, що і в неділю не мали виходу. А ви молоко по селами збирали, чи тоді заставляли їх так? Так, ми ходили або давали державі. Люди. А ви далі і ходили сте далі осінню, і так як ми під плечі мало пару раз було з ножами, капусту змерізали. Чи у вас теж тоді так у Бедевлі використовували дитячу працю? Не було кілька разів. Це правильно, ходили ми ось. Яблуко збирати, Капусту різати. капусту таке. А то добре було, що дітей використовували, вчили, З одної сторони добре. Я за того. що було Бо прогресивно. і тут я ходив з дітьми, Е, як він прийшов. Значить, все-таки добре і в ті часи, і тепер було, що і батьки, Заробляли самі на аби себе. привчати дитину Пішли до на роботи. екскурсію. Бо були і уроки, так суспільно корисна праця. Я розумію, що. То одно з другим зв'язувалося. Так. Ну, а якісь у вас були якісь, Іван Іванович, за вашу діяльність конфліктні ситуації з учнями? Чи Не було. були всі такі зразкові учні, а ну, Не. признайтеся. Не, Всі я були мав майбутню вчителями. з учителями, а з дітьми ви... Та й з директором школи. Ага. А таких сильних ні. Що ви з дітьми не маєте ні на кого. Ну, я йду тепер вулиці, кожен говорить зо мною одне друге, Мій розумієте. батько теж казав, що треба так прожити, аби ти йшов по вулиці, коли будеш на пенсії, бо за тобою не гойкали та не обзивали тебе Так. поганими. Так? Я з колективом мав конфлікт. Ага, конфлікт що в тому. Іван Іванович, а як ви думаєте, якщо взяти за радянські часи, 60-ті, 70-ті, а тепер всі реформи почали проводити, школи зараз, можливо, і підплеші ліквідують. Ця система, вона правильно йде Ні. освіта? Ні, Чого? я ще раз вам кажу, ні. Тоді був один підручник з кожного предмету. Все. На все життя. А тепер що роблять? Кожен год міняють підручника. І по раз на один предмет і по 4 підручники. Так. Різних авторів Різних. на вибір. Один Да. клас, один вибере. Далі. Тоді була арифметика була від 1 до 6 класу. Сьомий пішло геть. Потім було розділено. Математику розділено було. Алгебра, геометрія, тригонометрія. І тригонометрія була. А так, Тригонометричні фігури я знаю, але то було як предмет окремий було. окремо. А Креслення було. Яке тепер креслення мають треба дітям. я креслив, ми так креслили. Знаю, що кожен там ми мали ту логарифмічну вже забив, здавався лінійку, міліметри по міліметрах, і то знаходили якісь, але то нам у житті. Так, Це основне приводило. креслення. Іде дитина в ПТУ на просту роботу. Деревообробник, слюсар, потім то зв'язано. Дивіться, мені важко десь по разі говорити, бо я сам з освіти. Я проробив також і вчитель початкових класів, педучилище, Ну, і я наш так. університет Чув. і так далі. Дивіться, мені по раз дивлюся, що
всі реформи, які се зараз проводять, мені се видить, що та тестова система, Іван Іванович, коли се ввели тести, діти стали нерозмовні, того, що тест угадав, а ми як йшли? Тягнули білет і говорили. Ми се вчили говорити. А тепер із цими тестами, ви думаєте, що дитина се не спілкує, раз сидить в інтернеті, а не спілкується навіть білет тягне і не спілкується. Ні. То добре, Іване? Ні, не добре. Систему ту саму, яка була стара. Спілкування нема живого. То І діти не стара. знаються спілкувати. Що? Аж Підручники випустіння були і так далі на тому курсі. А що то беруть, як було з алгебру, геометрію, об'єднують у один підручник. А Так зараз треба ще, нове треба. Іван, зараз ще так прийдеш одного разу кажуть, що Один, не треба алгебри, не треба математики. Бо такий кадр. Ну, ми не хочемо критикувати, Іван Іванович, що сидять тепер цілі інститути, які розробляють різні програми, і програми, які дуже віддалені від цих дітей, від цієї школи. А в кінці Іван Іванович, ви проробили 62 роки. Ми повноцінно, тепер останні роки при незалежності, повноцінно випускаємо учня із знаннями широкими, чи як Ні. ви думаєте? А чому таке? Таке, бо так пішло. З чим то зв'язано? Чим то з Ваш людьми, умов. які не умовами, з тими, які керують. І ще одна... А чого крашення ліквідували? В школах не є. Я навіть не знав, що ліквідували. Чесно, бо Це- я вже години роблю між вчителям, що Ну ліквідували. чого? Дайте відповідь. Чого зробили, що 4 уроки на тиждень математику? 2 години скоротили. А давно фізкультури було 2 уроки. Так, Тепер так. зараз фізкультури майже кожен день. А як? Значить, ми не йдемо в тому питанні, аби розвивати дитину, Ні, ні. давати їй повноцінні Ні. здавання, аби ми рівнялися з європейськими тими університетами. Ні, тому що їхній, хто вийшов там суд, то їхні діти всі за границею. Навчаються. Айно. А наші А не наші достають не- реформи постійно. Ай. У лісовій промисловості Раз. проводять, у школі проводять. А вони роблять як? Дують кандидатів наук. А хто дує? Студенти йдуть на стаціонарі, пишуть їм дипломи і так далі. Вони то збирають, дадуть цю книжку. Це так, вроді, як оділи у файний костюм, Так. а всередині. Так. Іван Іванович, давайте малося повернемо в історію. Як ви попали До у вас. вас теж Путплешу попали, ваша жінка із Путплеші родом. Я знаю, що тому ви попали десь зі звідки. Я тягну. Прийшов Іван Іванович, ми такі були перепужені, наша Анна Васильівна вчила математику, ви дуже були строї вчителі. У вас не було або 5, або 2. Боялися, розумієте? А ви як попали в Путплешу? Я попав за її брата. Ага. Бо свадьба була. Пам'ятаєте? І ви прийшли сюди, Так. у Путплешу, сте попали На свадьбу. на свадьбу. І І так то пішов. ви... А я попав раз у групу Холод, як брустуру тепер. І ніде сте більше не знайшли, що малому селі Путплеші. Потім їм робив у Бедеврі, на Руне, в центрі Бедеврі, у Волинській області. Я прийшов то. Іван Іванович, а от Путплеша, то вже ви працювали в середній школі, тут другі люди, другі умови, другий колектив. От для вчителя у вас було перехід із більшого села, із найвеликої школи в найменшу. Ви то щось відчували, чи для вас то... Ми скандал мали великий. Ага, ви нові методи вводили. Що? Ми знаємо, ви нові методи навчання впроваджували. Всі привикли по старинці. Вона не полюбила, що я сюди прийшов. Ага, тут навіть була конкуренція. Так, це- Була конкуренція наді чоловіка сюди. Я поняв. І ви так, в принципі, скільки ви Путплеші попрацювали, то із 77-го року десь. Майже 79 Або 79-го року.
Ні, ми скоро ви прийшли. Бо А мене бабуся? Анна Васильівна вчила до 6 класу включно. А таке, то був таке. десь 78-77 рік. Таке. Там Горбатка навчила. Ні, ну я тямлю, бо Анна Васильівна мене Анна вчила. Васильівна. Мене вчила. А зразу після того Іван Іванович. І я з Іван Івановичем мене довчив до 8 класу. По-перше, тепер вже вчителі нехай не скаржаться. Бо мають 10 тисяч, 12 тисяч. Але то безцінилися гроші, чи Що? ні? Порівнюючи з тими грошами, може жити. з цим. Що можна було жити. А яка була перша зарплата у вас на Волині, там коли сте пішли? Ну, яка була перша вчителя? Я з вчителями ще не знімав відео. А А так, перша, ну, а яка зарплата? я не пам'ятаю. Ну, а далі в Бедевлику, яка у вас зарплата була? Слаба. Слаба. Зарплата. Зарплата пішла, вже більш-менш тепер підвищена. Так. Я й позитив. Ну, а давайте, Іван Іванович, по цьому питанню виховано багато покоління ваших учнів, на різних роботах працюють у різних сферах. Ви проробили і є на що подати назад, уперед, що ви своє життя, як ви думаєте, вдалося ваше життя? Чи не вдалося? Чи ви бисте, якщо би сте молоді були, ви бисте поміняли вчителя на якусь професію, на лікаря? Ні. Чи... Вчитель має бути вчителем. То має бути покликання. Покликання. Раз. У другий раз він заради тієї справи йде, та він повинен знати, на що він йде. Має бути чітко усвідомити, яка його мета. А мета, і що. все має то бути. Це не має бути популярна професія, Ні. як лікар, десь сказали зубний, там зуби, бо то популярне, розумієте, і так далі. Це має бути покликання від душі. Покликання. А як ви думаєте, тепер вчителі, ви працювали з цими молодими, вони відповідають тим вимогам, котрі, ну, де хтось, вони відповідають тому статусу високому вчителя? От скажіть, не буде що? То як відповідають? Яка школа, так і є. Що, в школі тепер порядок? Давайте відповідь. Я вже не робив, дивіться, що я це не бо- жалію, дивіться, Іван Іванович. Чекайте, ви в селі живете, чуєте від батьків. Я моя жона вчителька. Та вчителька тим більше вона знає, що як, і так далі на тому конець. Все залежить так. Іван Хто Іванович, керує? хто керує? От директора школи, Директора завуча, завуча. да, все, Щоб не було своїх тих. своїх і Проєктів, чужих, аби а, не було любимчику і не та, любимчику. та. Я пам'ятаю, коли я ходив у школу, то і по Підплеші не було любимчику. Я не бачив, коли я се вчив у класі, що до одних се стали якісь там тягнули, всі більш-менш одинакові. І я не жалію донині, що я закінчував, да, мала школа, можуть сказати, ну що там Підплеша чи що. Але дивіться, Мацола, начальник управління соціального захисту. І я говорю, на цьому є другі наші люди, і підприємці хороші, бізнесмени ваш, Медики Федорцо, є. сусід ваш, медики є і так далі. Школа, Вчителі. хто все життя було, хто хотів вчитися, хто тягнув, вчителі допомагали. Вчителі давали старт, лише треба було хотіти. Хочете, я вам скажу, стільки де тих докторів, як у Бедевлі, в області не. О, хочу вам сказати, ваш брат скільки років має. Років на 5 менше. Але він... Іван Іванович, от ви прожили недавно 190 років, відсвяткували. Іван Іванович, а що для того треба, аби прожити до 90 років? Скала має бути Підплешанська, бо якщо взяти тут Дюдя, ви, ще є багато таких старожилів Підплеші, є такі села, що не мають стільки старожилів, старших людей, як стільки Підплеш. Що Перше, допомагає вам? куримо. Ви курили в своєму житті? Ніколи Не курили. не курив. А не буду вам давати, бо десь пора це ганьба. Ну, але десь сте випили, Іван Іванович. Ну. Що? Випив. Десь кожен, У я десь молодості. випив. У молодості, що то. А курити не А дає. харчувалися Нормально. нормально з города, чи купували сте все? Я- Корову сте здержали, Іван Іванович, чи ніколи сте Не, держали? ми не держали. Ви то. А так сте город, обробляли, То цибулю, все сте своє мали.
що тут також їда якісна, впливає на то свого Все, все. города. Та й магазин, та й все. Ні. Іван Іванович, ви ще допомагали дуже активно, допомагали Підплеші. Я знаю будівництво греко-католицької церкви. Ви активний будівник. То в якому році було? Я пам'ятаю, це було, коли отець Петро приїхав. У 2001 році почали. Ну, ви великий труд там уклали. Того ж ви з нуля. Ні з нуля, У ніхто нього є нікому не грамота, ніхто. є Я маю така медаль велика картина. за побудову Давали церкви. йому Ніхто не медаль, допомагав. давали йому за то Добре, нагороджували. зараз ми дивіться, що. А ви як думаєте, що зараз іде якась боротьба з одну церкву, друга, всі мають мирно співіснувати, чи все-таки, ну я так рахую, кожен має право вибору. Правильно. Но питання друге я дам. Коли приходить друга власть, як війна, як ми були в Незалежна Словакії і так Україна. далі, не приходить, то де на церквах біда. А чому так це складається? Отак. Прийшли руські, ми стали греко-католицький епископів стріляли. А ви все-таки кажете, що то не є добре, Іван Іванович. Недобре. Ну ви віруюча людина, рахуєте себе. А Іван я, Іванович. Чи ви лише допомагали церкву, чи ви Ні. дійсно в душі віруючі? я людина? фактично до церкви ніде не ходив. Але ви активно брали участь у церкві. Так, повністю я то ніхто мене не допомагав. Один Петро. А що б ви, Іван Іванович, побажали своїм, ну, у вас вже ваших друзів вже одиниці залишилося, чи своїм односельцям, підплешанам, тим, кого ви вчили, кого у вас у друзях, з колег, що б ви хотіли, от війна йде, в Україні проблеми, а що б ви хотіли цим молодіжі, старшим, що ви хотіли побажати? Молодіжі біда та, що батьки виїжджали. У нас буде у Підплеші почти половина сел в Чехах. А лишилися діти на бабу, на діда. То не є добре. Добре то? Ні, не добре. Недобре. Таня, що хочете побажати своїм односельцям, усім нашим? Здоров'я, щастя, успіху, кожен, щоб дожив до 90-го року. До 90-го. А я думаю, що ми з вами ще зустрінемося на 100 году і поговоримо. Не знаю. А ви ставте собі за мету, Іван Іванович. Що я... Це вам кажу. Я коли прийшов під Плешу, кожен год ходили ми на екскурсії. В Бресті, Я пам'ятаю, я Київ, у Івано-Франківськ, по області і так далі. сказати, що при всіх розкладах тепер, що війна є, що люди гинуть. Як ви думаєте, от ви телевізор слухаєте, є якась надія, що війна все закінчить? Чи що ви, які прогнози даєте? Можете дати? Такі Чи... прогнози Я на якщо, телефоні я вам говорять. кажу одне, якщо Європа не допоможе Україні зброєю, то рахуйте, що він піде на Євросу. Я все теж в своїх бесідах кажу, що Європа мається конкретно визначити, Визначити, не що? грати на дві сторони, Так. а допомагати конкретно зброєю, Все. коштами, бо то не шутка. Війна може затягнутися, якщо не буде визначено на роки. Все. Ви оптиміст, я вижу. Ви духом падали сте десь, були у вас такі моменти в житті, що ви рука склали, каже, ну все, не Я не виходить. скажу, я не складав. Не складалися. Ні. Не були всякі часи, і Всякі. лекі, і Всякі десь були. нападали на вас, все, але ви не падали Всякі. духом. Бо то велике є, навіть гріх. Гріх є, коли людина паде духом, немає сили волі. Все, Ну. всякі є. Ну, я вам хотів, Іван Іванович, побажати вам ще щастя, здоров'я, Божої благодаті, Дай вам. любві, поваги від своєї жінки, від дітей. Та й вам, аби 90 було, а Аби до 100 ще А ви, дотягнути. Іван Іванович, всі се подивили відео і казали, да, це мій вчитель, я се в нього вчив,
І я радий, що він ще живе. І най Бог, я вам кажу, най Бог вам допомагає, бо ви мій вчитель. Я радий, що з вами се поспілкував, з вами ще зустріне. Най Бог вам Кобанав. допомагає. Кобанав. Головне, що в житті? Здоров'я. Здоров'я. Є здоров'я, значить Здоров'я. все. Нема здоров'я, нема І життя. нічого не потрібно. Ну і ще з одним учителем так все склало. Юлія Петрівна, жінка Івана Івановича. Ви мене також вчили і креслення, і біологію, і ще фізкультуру. І мені І дуже... навіть німецьку вчила Да. я в школі. І далі вчила фізкультуру, да, правильно, фізкультуру, малювання вчила я. Всі предмети я перевчила в школі. Бо А то ви з Путплеші із Твистися родили, чи ви десь теж приїжджі ваші батьки? Ну, наші батьки, мої батьки всі підплешані, біланичі, з Біланичівської я фамілії. І всі тут мої батьки були. А так. де жили? А я що? Де ваша тут земля була? Це земля наша. А, що Все, це наша, ваш було, наша, що то наша, город, все наше, і город, ви так. все. А Іван Іванович сюди прийшов у Прийми. Ну, до мене прийшов Прим. Прийми. Так, полюбив мене, що мусив іти в Прим. Ви будували цю хату з чоловіком, так? З Іваном? Ми цю хату не будували, це була Ні, ну це наш ні. туту. Я говорю за ту, де ви Туту, жили. да, Ви да, тут будували з нуля. хату, да, з Ви нуля. вже тепер прийшли до зятя жити і до доньки. Так, далі. Твої потім діти твої пішли, так купили, бо брат помер, та вони ту всю хату відплатили. Я знаю, він був директором школи. Йо, Андрій наш. Ну, так то сталося. А ми з чоловіком робили разом. Робили ми разом, та він дуже такий був принциповий в роботі. Я знаю, дуже. Я дуже не любила в тому, що дуже треба від дітей. Я Не кажу, могли так, ви лиш дуже. то мусить, лиш тільки кажу, треба кілько може дитина. А він не гнав був там нам все вкласти в дитину. Все в дитину, лиш там, і скупий був на оцінки. Дуже. 5,2 було. Іван Іванович. Скупий був дуже на оцінки. Це ми ж так бояли математику. Ми школи, у нас одна бесіда за школу. Ми щось друге було. Ми руно споримо. Чого то так, а чого то не так. Воно на одну сторону добре, що ми робили разом, а на другу сторону ми руно сварилися на дітях. Ага. Убіжала. Я така була людина, в мене нікого недоброго не було. І тепер не є недоброго. Тепер, коли зустрінуся з дітьми, мене, то ті діточки, що я вчила їх, вони всі мене познають, а я їх не познаю. Видите, Таке ви життя, зайшли. я забуваю. Ви зайшли. Ну, освіти Я не було. ледве дійшла до вас по батькові, бо на батька похожий, чесно вам кажу. А так, коли я зустрінуся, обнімають мене, дивлюся на них, дивлюся, а думаю собі, як життя міняється. Коли такі діти були розумні, файні діти, я дуже дітей любила, я поважала дітей. Я не мала ніде склоку, бо я била дітей, знущалася. Було так, таке йде в рот, що десь я якесь усяде, та я прийду та по пальці лусь, сильно лусну. Вона мало здригнеться і на тому крапка. А, Юлія Петрівна, а у вас, чесно це признайте тепер уже, Так. у вас були любимчики чи ні? Були, Були. були, були. А були. хто такий був, що тепер вже... Такі були, знаєте, що я в школу прийду, та в мене це влюбляли. Я не знаю, чи я така була файна, чи що, я тут то було, ті за хлопці за мною бігали. А я була Чуєте, Іван піонер-вожатом, Чую. піонер-вожатом я була, а вони, знаєте, що, прийдуть, та лиш, а танці мусить було в неділю організовувати святкові вечори, ранки якісь, бо то неділя був робочий день для піонер-вожатої, для дітей, бо діти десь були, або не ходили далі гуляти, а в школі бо були. А ми туди там прийдемо, я танці організую дітьми, які танці. А, дивіться, зараз я вам здогадаю, я вам кажу, які танці були. Так. У нас був найвеликий клас, тот крайній Так, так. був. А там якісь танці, теж 8 клас я ходив, Я. 7. А хлопці такі були ганьбливі туди, що по Я. кутах стояли, О. дівки танцювали, тягнули, а хлопці Сиділи, наоборот було. стояли. Хлопці се А ганьбили, нас тут, я не знаю, як нас було. нас хлопці так ганьбили, що Я не треба. знаю, як вже то роки були, але ж тоді я пам'ятаю, коли я була піонер-вожатом, то таке було, що то хлопці, я не знаю, то були такі легені, та хлопці були нормальні діти.
Я то замічала, лише я не брала то до уваги, знаєте, я все замічала. Я один. І є такі, що виявляли собі через других, що ми цю вчительку любимо, дуже її любимо. А Юлія Петрівна, можу вам незручне питання, бо Іван Іванович пізніше. А так було Великдень, а ми це до церкви грати, і ви брали участь у тому, не показали, Не хто пойде до церкви. Ні. А ми ходилися Ми прутика ще грати. ми Ну, чинилися, да, не я, вийшло. наприклад, чинилася, бо і приходили так. перевіряти. Перевіряти, я пам'ятаю. Прийде тот із Тячева прийдуть, але там був, як забула я його. Та прийде, та сяде там із нами, та й коли йдуть діти, батьки з кошарками, з дітьми, він лічить їх, лічить. Або жене вчителів до церкви, бо гнали дітей вийти з церкви. Вчителі пойдуть, не далі вернуться, та прийдуть. І що таке? То такі таке часи були, я було пам'ятаю, що наслідування, то да, атеїзм, атеїзм був. атеїзм, знаєте. було. Слідкували. Я Слідкували, пам'ятаю, ми ну. після школи підемося в церкву грати. Так. А моя класна керівничка була Анна Васильівна історичка, вона чисто коло церкви жила. І Йо, ми то так була прячучись. Галина Петрівна. Галина Петрівна. Галина Петрівна Ну. була. йо. А ну то або Але вона не була, але вона то строга тому не була. чинилися, що ми не розуміємо. Одна була атеїстка, це Ганна Васильівна. А то добре було, що так Вона забороняли. ровно забороняла, вона то такої Целечка, Не Целечка. Целечка, а ця Ганна Васильівна Козьмичка. А, Кузьмичка, що історію вчила фізкультуру і хімію. Вона його була дала завучом, питала, мало завучом була, тож я стала на завуча. Я завучувала в школі. Я довго. знаю, що ви довго. Я довго з директоркою разом. Тож я вже пішла в пенсію, то вдився лишила заводства. Бо то вже таке казали, керівникам не можна. Та й то так пішло, що там був Андрій вже був на роботі у нас у школі. То таке. Я ті часи допомагаю. Так. Дивіться, що я би ще хотів на Що? завершення вам таке питання дати, Юлія Петрівна. От також ваше життя склалося для вас. Ви рахуєте, що Дуже добре. дуже добре. Для мене чоловік мій, то ідеал. Ідеал, так вам буду казати. Він у мене такий помічник у хазяйстві, чи в чому, що я недавно, я все казала та повторюю, що він для мене і батьком, і чоловіком. А що ви один одному ділили? Лівили десь та прийде поспоримо, або то в нас було таке порозуміння у житті, що то не можеш передати. Я вам чесно кажу, я вам тепер осознаю, що чітко я туди, може, осознавала. Тепер маю чисто чувствую, що він для мене значить. Бо я тепер хвора, знаєте, бо я операцію мала на голову, я мала інсульт, я упала була, та Господь мене скоро повезли в Ужгород, там у піч тут поставили, там Господь то було таке вже лише. Добре, Юлія Петрівна, ми ще десь поспілкуємо, прийду до вас. Я люблю говорити много. Я знаю, бо вчителі всі люблять. Юлія Петрівна, я радий, що у вас така міцна сім'я залишилася, ви пронесли цю любов через усе життя. Ласки, благодаті, аби ви все були оптимістичні, дивилися, аби ви ніколи духом не падали. І я думаю, що ще я прийду до вас на 100 років, і ми ще відео А зробимо. може і дійсно, я б мала святкування, та прийшли б сте, ніж би ще не став. Я б чого ні, так я так і вже, я і так і хочу, ви вже це нікуди не Скоро дінете. в мене буде Чуєте? день народження. Я розумію, ви вже це нікуди не дінете, я вже пообіцяв. Все, добре, всього найкращого. Вашого жіночку. Най Бог вам допомагає. Файно маєте жіночку. Да, що Дуже то, файно. я радий, що ви мене сьогодні прийняли. Ну, І я ми рада, що можемо буде, поспілкуватися. мене завітали, мій учень прийшов до мене, то велике діло. Дякую, дякую. Я То все велика думав за заслуга вас. моя заслуга до того. Да, Іван Іванович, і ви вклали много і в мою історію мого життя, і я вчителем також вибрав, бо я дивився, як живуть Я ви. думаю, що я вас не обіжала. Ні. Аж би сте обіжали, я б тут не сидів, може, якщо то. Але я все життя пам'ятав, що Іван Іванович то був зразок, він вимогливий був, а завдяки вимогам і вашого
розумієте, ми щось досягли в житті. Бо якщо були так лишили просто самовпливу, то було б хлопцями, ніяк. я все Ні, життя кажу, ні. що за хлопцями треба дивити глаз на глаз і мусить контроль бути. Я. А якщо нема дисципліни ні в школі, ні в державі, нічого, це до доброго не приходить. Всього раз, ще раз вам, най Бог вам допомагає в вашому Добре, житті. дякую дуже.